stęgnie. Wolno bez serdec i chiny i spes. Artysty, który stacie. Я знаю кінець, знайдеться телес із цілим тим, кого богаті. Я знаю фінал, перони вокзал, і став нерозходжений стежок. І рідністки бали, і пристрасті шали, розумних, як вічника межа. Гадаю одне, ніщо не мене, ми будемо щасливі і багаті. Засліплені тем зі старторманем, здираючи шкіру з Бугатті. І я не знаходжу себе, не знаходжу себе, я. Я кохаю тебе, я не знаходжу себе, не знаходжу себе, я відчуваю одне, я кохаю тебе, я. Збираючи лист і збираючи лист та інші коштовні зерна, я знаю тут в лісі одинки Париж і сотню Новонаверден. Я бачив, як тіло лежить на столі у розчині солі літі. Я чув, як гарпалі графісти землі свій спіріше, як здоголітні. Я вірив, що небо розпучає лав, заводячи лизу комусь. Я кожну комаху вивав на повал, на шісту кидаючи тут. Лінію смерті і схему метра, крестом на острів ключі. І тупо розпав святого Петра, коли ти розносив ключі. Я не знаходжу себе, не знаходжу себе, я. Я кохаю тебе, я не знаходжу себе, не знаходжу себе, я відчуваю тебе, я кохаю тебе, я. Тенути, і траса пуста аж до кресі. Співає в укаті рустяни ноград, і крутяться наші колеса. Не було і от такий поворот, з'являєшся як наречена. Два тула у рот, на шиї штрих-код і пару магічних перстень. Я не знаходжу себе, не знаходжу себе, я відчуваю одне, я кохаю тебе, я. Я не знаходжу себе, не знаходжу себе, я відчуваю одне, я кохаю тебе, я. Музика гарна, всі загрілися гарно. Наступна пісня присвячується вам, дівчата. Дівчата! Герої України. Твоя порядність така спокуслова. Дмитро Лазуткін і Козак Систем. Thank you.
сонні літом душі та радори цілом нелегко. Стоїть у курсове наскрізний струк, потока пантики твоя порадість. Така спокусана я, коли у Волині песни шикрія. Життя ти мінує курсове твої констат. Зайві левоші твоя порадість, така спокуслива. Така спокуслива. Така спокуслива усе, твоє ще я можу вичити усе. Твоє ще я хочу віддати ти. Така заплутана твої походи, такі наповнені, де не дочуть. Ти переслухана, де божевільна, ти не керована тобі. Симптом твої діагнози, фешен тіві. І все це ресурсове температура, високі градуси, твоя порядність. Раха, я тут, так, я тільки даю, щоб люди послухали музику. Така спокусна усе, твоє що я мушу вчити усе. Твоє що я хочу віддати ти. Твоє, що я мушу відчити все. З Атлантики так дивно бути з тобою поряд, коли свобода найвищий поряд. Ти пошевільна, ти не керована, ти не дочута, ти переслухана, твоя відсутність. Така заплутана твоя присутність, така наповнена, така наповнена, така наповнена усе. Твоє ще я мушу відчити усе, твоє ще я хочу віддати ти. Твоє ще я мушу вичити усе, твоє ще я хочу віддати ти. Усе, твоє ще я мушу вичити усе, твоє ще я хочу віддати ти. Усе, твоє ще я мушу вичити усе, твоє ще я хочу віддати ти. Я трошки перестав говорити, що ви послухали музику, без проблем, можна поговорити. Зараз така хороша атмосфера на Майдані, де всі можуть трошки розвеселитися, бо холодніше робиться на ніч. Ну, але в серцях людей дуже тепло і це дуже-дуже добре. Зараз очікують також, але в такому доброму дусі, очікують наступних днів і особливо того 17-го числа. Thank you.
шептом сімрику грудей. А я коса, а я мовде. Ну, як коса, а я мовде. Приблудився до дубочка, приблудився до дубочка. На дубочку з озолешка, на дубочку з озолешка. Хлопці, гарний рок грають. Я думаю, що Козак Систем завжди хороші. Правди, ні, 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 ні
Я лише дуже хотів би побачити тут, якби був гурт з Івано-Франківська, Коралі. Вони дуже забойний етно-рок грають. Але в них такий музичний інструмент, який не влізеться в потяг. Це трембіта. Тобто етно-рок з використанням трембіти. І я дуже люблю їх слухати також. Шабля – це зброя, шабля – це правда, шабля козацька – це сила і влада, серце, кохані, Богу, душа, та коли треба, скажемо «Ша!» Майдан, скажемо «Ша!» Кафешки є в глобусі, але тут не приходить ніхто, щоб в кафешки сидіти. Всі стоять на Майдані. І люди з прапорами не змінюються. Це все від щирого серця. Якщо ви хочете в кафешку сидіти, ліпше сидіть вдома. Якщо хочете дух Майдану відчути, приходьте сюди ще вночі, погрієтесь біля бочки і буде дуже гарно. Поносите трошки дрова. Так, Коралі я мав на увазі. Дами, я з цими рамками сірими їхав козак. Із міста до Вирію їхав полями, горами, селами. Бився зі злими, привіз веселими. Я у дівчата світалися сонеч, небо зірками світилося. Поночі погляди гому. Полтавчани, дякую, що ви з нами, Рома. Гірше не може, гірше не буде, в його руці з'являлася шабля, шабля, це зброя, шабля, це правда, шабля козацька, це сила і влада, серце, кохає Богу, душа, та коли треба, скажемо ша, шабля, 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 шабля. Я звичайна людина. До речі, український рок дуже багато робить для популяризації української культури, історії, природи, тому що в основному рок-фестивалі відбуваються тепер в дуже важливих історичних місцях, таких для України, чи гарних місцях природи,
і це класно. Наприклад, мені дуже подобається рок-фестиваль «Під камені», це на Львівщині. Це взагалі моє улюблене місто на Львівщині, поза Карпатами. І надзвичайно просто місцевість, і люди приїжджають туди. Це місце, яке має свою дуже глибоку історію, дуже багату історію, де є монастир оборонний, де є камінь, скала така 17 метрів висоти. Люди багато там відпочивають, розбивають свої намети, і причому можна там війти на фестиваль в українських вишиваних сорочках, то безкоштовно, а хто не в вишиваних сорочках, то відповідно мусить платити за вхід. Це така, що один з елементів популяризації культури, і я вважаю, що український рок робить дуже багато для популяризації української історії і культури. Дуже шановані, і я з задоволенням представляю вам славну дочку славетної матері Євгенію Тимошенко і народного депутата України Григорія Немирі з дуже повноважною міжнародною делегацією. Дякую. Дякую, Майдан. Я хочу зараз запросити до слова голову Комітету у закордонних справах Європейського парламенту, відомого німецького європейського політика Елмара Брока, а також співголову фракції «Зелених» у Європейському парламенті, відомого німецького європейського політика пані Ребекку Хармс. Елмар. Філадельфійці, дякую. Я зараз перервуся трошки, бо треба послухати представників Європейського Союзу і щоб всі почули, що вони скажуть. Я перебуваю тут через тиждень після мого попереднього візиту до Києва для того, щоб передати вам повідомлення від голови Європейського парламенту. And I'm happy that I can do it with my colleague Rebecca Harms, that it can do it in the presence of Євгенія Тимошенко. І я дуже радий, що я можу зробити це разом із моєю колегою Ребекою Гарм і також у присутності Євгенії Тимошенко. We have a Thursday resolution in the European Parliament with a very, very broad majority. Majority I have not often seen in this European Parliament. У четвер у Європейському парламенті ми прийняли рішення переважною більшістю голосів. Такою більшістю, яку не часто навіть побачиш у Європейському парламенті. You have to know the European Parliament has a final word about every agreement with other countries the European Union does. Ви повинні знати про те, що Європейський парламент має останнє слово в усіх питаннях, які стосуються будь-яких угод, які укладає Європейський Союз. The message is very simple. The message is the door for Ukraine. Маккейн виступав. І цей посил дуже простий. Він звучить так. Для України двері до Європи відкриті. We ask the government and President Yanukovych to give up every violence, give freedom to every prisoner who is in prison because of political reason and selective justice, and to build a state of rule and law and democracy. Ми звертаємося до уряду і до президента Януковича, щоб вони утрималися від застосування будь-якої сили, і щоб вони звільнили усіх в'язнів, які нині перебувають за ґратами,
чи то із політичних причин, чи то з причин вибіркового правосуддя, і що забезпечили повне застосування верховенства права і присутність демократії.